Сьогодні ви потрапили до справжніх фанатиків орхідей, і якщо ви тут уперше, ви стали свідками унікального серіалу про життя квітів, де ми не просто вирощуємо, а створюємо історію. І 4,5 роки очікування саме стільки пройшло з моменту появи перших сходів до цієї мети. Понад 50 місяців щоденного догляду, надії та терпіння заради однієї мети – побачити, що ж приховала у собі генетика двох легенд – Дарвіна та кам'яної троянди. Тож, вітаю усіх глядачів і гостей каналу, я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. І для тих, хто ще не став фанатиком, а тільки починає робити перші кроки, ось, будь ласка, так виглядає Дарвін, а ось так виглядає кам'яна троянда. І сьогоднішня історія розгортається у Києві, де у дбайливих руках пані Маргарити розквітла вже четверта дитина від пари Дарвін та кам'яна троянда. Хочу звернутися до пані Маргарити. Пам'ятаєте, з чого все починалося? Як 16 листопада 2024 року я відправив вам коротеньке відео, показуючи кілька малюків-сіянців на вибір. На екрані якраз ви бачите саме ці кадри. І серед усіх варіантів серце підказала їй обрати саме цю четверту за рахунком рослину. Тоді це була лише надія в маленькому стаканчику. А сьогодні це вже історія успіху, яка підтверджує, інтуїція справжнього колекціонера ніколи не підводить. А чому я вирішив, що колекціонер, то подивіться, яке повідомлення в телеграмі пані Маргарита мені прислала, то ви все зрозумієте. А зараз кілька секунд краси, з якою я експериментую. Саме ось з цих орхідей, які ви зараз бачите на екрані, я експериментую і намагаюся запилити одну орхідею на іншу. Деякі із глядачів, я вже не пам'ятаю, вибачте, по ім'ям, пропонують мені запилити, наприклад, Дарвіна на Дарвіна. Але, на жаль, досі в мене ще не вийшло саме таке запилення. Але я не зупиняюся і в майбутньому сподіваюся, що в мене все вийде. Тож підтримайте, будь ласка, канал Орхідеї вдома своїми лайками. Звісно, буду дуже вдячний за коментарі, бо саме лайк і коментар, ну і звичайна кількість підписників сприяє тому, щоб алгоритми Ютуба продвигали це відео або цей канал. Буду дуже вдячний. Ну, а ми зараз переходимо до нашої красуні з Києва і давайте розглянемо її трішечки поближче. Ви тільки подивіться на цю витончену благодать. Ну, колір пелюсток, він такий не просто білий, він м'який, молочно-кремовий і нібито насичений таким, знаєте, теплим, сонячним, світлим з середини. Але головний акцент, я вважаю, що це все ж таки губа. Вона має такий, ну я би так би мовив, насичений бордово-винний центр. І він плавно так розмивається у сонячні жовті края. Ну, така собі акварельна розмальовка. До речі, така розмальовка робить кожну квітку на цій рослині неповторною. Ну, що стосовно форми квітки, то форми квітки ідеально збалансовані по горизонталі. І бачите, є така легка хвилястість пелюсток, вона, до речі, додає їй особливого шарму. Це саме той випадок, коли реальність
виявилася набагато яскравішою за будь-які очікування. Ну, це я виказав свої почуття. Можливо, у пані Маргарити вони трохи інші, але я дуже-дуже задоволений тим, що вийшло. Ну, а зараз хвилиночку понасолоджуйтесь цією красою і, звичайно, залиште свої коментарі з почуттями, які нахлинули на вас при розгляді цієї красуні. І, мабуть, прийшов уже час розказати вам про справжній шок і головну новинку цього випуску. Це все ж таки не колір цієї рослини, а це аромат. Батьки цієї красуні зовсім не мали запаху. Тож я не очікував того, що трапиться саме таке. Як пише пані Маргарита, квітка почала пахнути вже з відкриттям другого бутона, і цей аромат стає деталі сильнішим. Це просто легкий квітковий шлейф, і вона виразно і щоденно пахне трояндою. Аромат відчутний і вранці, і в обід. Пробиваються гени дальніх предків, які так яскраво проявили себе саме в цій четвертій рослині. Це справжній виграш у генетичній лотереї, адже отримати ароматну орхідею від неароматних батьків – це рідкісна вдача та справжнє диво для колекціонерів. Тож наша сьогоднішня історія – це є чергове підтвердження того, наскільки дивовижний є світ гібридизації. Важливо пам'ятати, кожен, хто став власником сіянця від пари Дарвін і кам'яна троянда, володіє справжнім ексклюзивом. Як ми вже бачили на прикладі попередніх 3 рослин, при такому розведенні кожен малюк – це чистий аркуш. Ідентичних не існує. Ви стаєте господарем унікальної орхідеї, якої немає більше ні в кого в світі. Тож цей шлях від насіння до ароматного цвітіння довжиною у 4,5 роки – наша спільна гордість. Пані Маргарита, дякую, що поділилися цією магією. Тож, друзі, якщо вам сподобалася ця ароматна історія, обов'язково поділіться посиланням на відео зі своїми друзями-архолюбителями. Давайте разом примножувати красу. Підписуйтесь, до речі, на канал Орхідеї вдома, ставте вподобайки та заходьте до нас на канал знову і знову за новими порціями натхнення. До зустрічі!